Сьогодні, друзі, в цьому відео я розповім, як же мене зустріла Нова Зеландія, коли я прилетів. Мій перший рік в Новій Зеландії, перший час, що я робив, як це пройшло. Буду вам розповідати і показувати таке сьогодні небо, яке в Новій Зеландії. Дивіться, який захист сонця. Ще плюс спів пташок. Тому додивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку, друзі, розширений коментар. Адже коли я відкривав цей канал, жодного україномовного контенту про Нову Зеландію тут не було. І я вважаю, це дуже велика справа і ідея, що я це зробив. Поїхали. Я пам'ятаю, летів через Катар, там, здається, годин 7-8 чекав, і потім найдовший переліт був це 18 годин до Окленда. І коли я пам'ятаю, летів там, ну, зручний був літак з сидіннями нормальними, навіть економ-клас, там харчування непогане було. Такі рушники пропарені гарячою водою, можна було від себе витерти. Ну, екран, там можна, великий вибір всяких фільмів був. Коли я прилетів вже в Окленд, то, звісно, з тими аеропортами ще бачив раніше, там в Англії. Я літав, там був великий в Німеччині. Коли я прилетів в Окленд, він мені показався такий маленький. Сподобалось тільки, що там персонажі з Володарю Перснів були в самому аеропорті. Це сподобалося. Так він мені показався дуже маленький і якогось такого сільського типу. Самий менший, мабуть, я бачив, це реально аеропорт в Окленді, як я прилетів. І в мене був автобус в Манука Сіті, це в Окленді. Треба було з аеропорту їхати туди і дуже багато чекати, що треба було в Окленді, бо в мене там він йшов автобус з Окленда, потім Вайкато регіон. І я прилетів, пам'ятаю, часа 9 ранку, автобус в мене в 4 вечора. Ще таки нічого не знаєш, посидів півдня в тому аеропорту, щось там пішов, поїв. Приїхав в Манукау, і там треба було ще 2 години. Пустився такий холодний дощ косий. І ти такий сидиш, і чуть ли не ловиш, вже час прийшов, я вже бігаю, де той автобус? У мене назва приблизно була, мені там написали. Де такий ловиш чуть ли не кожен автобус з схожою назвою, щоб не пропустити свій. Бо пропустиш, то гамба. І помню дощ, вітер. І ти на ті зупинки і питаєш, що вже 10 хвилин запізнюється. Нема, нема. Десь на хвилин 20 спізнився автобус. Я пам'ятаю, сів на нього. Зразу я ж кажу, це приїхав, якось мені так аеропорт не сподобався. Окленд зустрів холодним дощем. Потім вже виїхав так по трасі, то побачив трішки природу цю. Ми так поїхали автобусом, там десь 100 кілометрів я їхав до свого, мене там в іншому місці мав зустріти роботодавець. Їхав, так уже темніло, але я роздивився пальми, ну красиво, мені сподобалось. Дорога була ідеальна, підсвічувалася цими світодіодами вночі. Тоді потемніло, так, ну, було їхати шикарно. Я приїхав до свого місця, мене зустрів роботодавець. Приїхав, будинок був старий, ніякий взагалі. Коли я приїхав, за мною ще працював один українець. Привіт, ми ще передаю Євген також. Він купив там продуктів, був повен холодильник. Я приїхав, щось там приготував поїсти, чекав мене, знав, що я приїду, теж хлопець з України. І будинок був, якщо чесно, ніякий. Там був двохкімнатний, у нас по кімнаті було і кухня спільна, ну і living room. Тобто будинку було років, мабуть, 50. Він дерев'яний був. Тут багато дерев'яних. Ну, цей був старий-старий, він цвів взимку. Це якраз я за нього, до речі, розповідав, що коли я жив на тому острові, положив якось взимку речі в свою шухляду, через 2 тижні подивився, вони поцвіли. Така вологість. Там взагалі дуже часто дощі йдуть і вологість повітря, чи на Південному острові. Так, і роботодавці, якщо чесно, попалися не дуже. Автомобіль усі купив десь через 2,5 місяці, поки назбирав гроші. Самий дешевий не хотів брати. Можна було купити. Євген собі купив Нісан, якийсь Пульсар, здається, за
800 чи за 1000 доларів новозеландських. А я думаю, назбираю, куплю собі трішки кращіший. Там отримав зарплату, щось там купив, відклав. І пам'ятаю, через два десь місяці в мене вже там було декілька тисяч. Я собі за 3 ще мось тисячі, вже точно не помню, купив Hyundai Elantra 2008 року. Двохлітровий двигун у неї був. Вона, до речі, була дуже економна на 2 літри. Там 6-7 літрів брала. І це був 15-й рік. Така 8-річна машина, в принципі, була. А до цього, ви не повірите, 2 місяці, щоб скупитися, ходив по 10-15 кілометрів пішки, тому що мене навіть мій роботодавець не підвозив, не запитав, чи поїхати там підвезти, скупити, допомогти тобі щось купити, продукти. Я ходив, мене там підвозили, люди вже бачили, що я йду на тренування, навіть тренер возив і завозив додому, по футболу я ходив. Ну, такий був перший роботодавець і перший час на Ізландії не дуже легкий, скажу. Інколи туди-назад 15 кілометрів з рюкзачком, ну що ти собі там візьмеш поїсти, а нічого в нього не влізе. І кажу йому, що ходжу пішки, роботодавця, а він дивиться, і другому там, мабуть, незручно стало, сказав би, як будеш іти, мабуть, на слідуючий раз, то давай, скажи, я завезу тебе, а їм хоч би, їм якось однаково, інколи тут такі. Графік був взагалі ніякий. Мав бути 11.3, як я приїхав в Нову Зеландію. Чомусь зробили 12.2. В контракті було 11.3. Ми працюємо, ну що перша робота, що ти тут все не сильно виступаєш в Новій Зеландії. І проробили до січня, це в червні я прилетів. Приїхала якась комісія, мав же бути графік 11.3. Був 12.2, тобто ми багато годин переробили, перевірили їх і нам заплатили, там вже не пам'ятаю, яка сума була. Ну багато, там більше 5 тисяч доларів кожному чи 7 навіть. Мені, йому. Вони, пам'ятаю, роботодавці були такі незадоволені цим. Ну а чого ж, ви ж поміняли, нам збільшили години, що я працював, чого ж вони збільшили. Та й платіть більше грошей. Тоді не пам'ятаю, там, по-моєму, вже перевели на 11.3. Перший рік я доробив сезон, мені не сподобалося. І потім вже злітав на цей острів на південний літаком, знайшов роботу, пройшов співбесіду, і вже я на слідуючий рік переїхав на південний острів Нової Зеландії, де мені набагато більше сподобалося, ніж на північному. Через то я тут ще досі живу, до речі. Як мене питають, на якому острові краще, то мені на південному. Хоча б через те, що дивіться, які закати, заходи сонця. Неймовірні. І тут вони дуже часто такі. Це виходиш, так чаю попити прямо з будинку, ще і посидіти, подивитись на таку красу. Ну супер. Природа унікальна тут. Тут набагато краще, ніж на Північному острові, до речі. Це така зарплата приблизно однакові. Так що розказав вам, друзі, за свій перший час життя в Новій Зеландії, як вона мене зустріла. А тоді я переїхав от на південний острів і живу тут. Ну, я вам скажу, що дехто не витримує от складності в перший період і повертається додому. Я таких людей знаю, вже декілька було українців. Один мій знайомий приїхав, не пройшов навіть випробувальний термін. Йому тут все теж важко було, і він не витримав, просто зразу вернувся в Україну. Це уявіть, тільки скільки грошей затратив за контракт, все. Кажу йому, ти можеш, якщо тобі не сподобався цей роботодавець, ти можеш знайти іншу роботу. Це ж не факт, що інший буде такий самий чи там гірший. Я думаю, може бути краще. Він навіть не спробував і просто кинув в кінці і полетів в Україну. І таких я знаю декілька. Що я хочу сказати, що якщо вам спочатку не дуже щастить, то це не значить, що потім буде так. Як правило, якщо ви працюєте, ви наполегливий. Йдете до цілі, до мети, у вас буде все йти на покращення. І чим більше перешкод ви пройдете, чим сильніше це вас закалить, і ви будете знати собі ціну. Дякую, друзі, що ви дивились це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!